Сьогодні Марині Поплавській мало б виповнитись 49 років. Актриса загинула торік у жовтні в автокатастрофі, коли команда «Дизель-шоу» поверталась до Києва з гастролей. Напередодні в Житомирі відбувся особливий концерт на честь Марини, а фінальну пісню, присвячену відомій актрисі, переповнений зал слухав зі сльозами. Ще за годину до початку концерту у фоє Житомирського драмтеатру велелюдно. Для житомирян цей виступ «Дизель-шоу» особливий, адже вперше разом з іншими артистами на свою рідну сцену не вийде їхня землячка Марина Поплавська, яка загинула в автокатастрофі під Києвом торік 20 жовтня. Вона була, можна сказати, найкращою. Коли говориш про Марину, хочеться плакати. Цей концерт очікувано зібрав аншлаг. На пропозицію організаторів відіграти ще одну програму артисти «Дизель-шоу» відмовили, адже цей виступ відбувся напередодні дня народження Марини і був присвячений саме її пам'яті. Сьогодні на концерті ми будемо сміятися, будемо грустити, тому що без грусті невозможно осознавати, що ми стоїмо на цій сцені без нашої подруги. І сміятися, тому що ні вона, ні ми не представляємо себе жизни без сміху і без ваших улыбок. Артисти зізнаються, спершу думали зробити паузу у виступах, та потім вирішили, як би важко не було, все ж повернулися на сцену. Глядачі додають сил пережити жах, хоча більшість досі оговтуються після трагічної аварії. Я досі громаю, Ігор досі громають, Яна ще у нас не оговталась після всіх операцій, після всього. Ну, а це сцена, це наше життя. І якщо ми б це не перестали робити, то ми померли як люди. Концерт у Житомирі пройшов під хештегом «Марина з нами». Артисти «Дизель-шоу» відіграли безкоштовно. Всі кошти від квитків надійдуть на спеціальні рахунки племінниць Марини Поплавської – Ані та Каті. Адже власних дітей актриса не мала. Будемо його регулярно поповнювати, цей рахунок. І при досягненні повноліття її племінницями Аня та Катя, вони отримують ось такий подарунок на пам'ять про свою славетну тітю Марину. Дизелі завершили виступ піснею «Подякую» своїй подрузі Марині Поплавській. Вже перші ноти композиції зал зустрів оваціями. Эти аплодисменты для тебя, Марина. Сьогодні Марині Поплавській виповнилося б 49 років. З Житомира Тарас Коренюк та Ілля Кондратенко. Факти АСІ-ТВ. Ефір «Дизель-шоу» на нашому телеканалі змінює час. Уже з цієї п'ятниці дивіться гумористичне шоу, починаючи з 20:15. Факти. Ми працюємо для вас.